Розпочинаємо з приємних новин. Зрадника України вигнали з клубу після провального сезону. 32-річний центральний захисник Бохума Іван Ордець залишив клуб. Цю інформацію підтвердив офіційний сайт Бохума. Крім Ордеця, клуб залишать ще 8 гравців. Ордець перейшов у Бохум завдяки оновленню 7-го анекса ФІФА, який надає право іноземним футболістам російських клубів призупиняти свої контракти. Раніше футболіст виступав за московське «Динамо», контракт з яким у нього закінчився у 2024 році, до якого Ордець продовжував виступати в Москві. Два лідери «Динамо Київ» зацікавили іноземні клуби. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, у послугах двох гравців «Динамо» зацікавлені іспанські клуби. Жирона придивляється і може зробити пропозицію щодо лівого захисника киян Костянтина Вівчаренка. Окрім того, ще один іспанський клуб серйозно цікавиться форвардом Владиславом Ванатом. Президент «Динамо» Ігор Суркіс у коментарі Циганику сказав, що команда й надалі робитиме ставку на українських гравців і свою академію, щоб добиватися прогресу та продавати найкращих футболістів у топ-чемпіонати. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Стало відомо, хто замінить Руслана Ротаня на посаді головного тренера Олександрії. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань із високою ймовірністю залишить свою посаду після успішного сезону 2024-2025 року, в якому містяни завоювали срібні медалі. Головним претендентом на роль нового наставника є Олексій Антонов, який на даний момент працює асистентом у тренерському штабі Ротаня. За інформацією джерела, кандидатуру цього тренера також підтримує і сам Руслан Петрович. Влітку минулого року Антонову пропонували очолити інший клуб української прем'єр-ліги – «Чорноморець». Однак у фахівця на той момент уже була домовленість із Олександрією, тому він приєднався до містян. «Динамо» визначилось із майбутнім Ярмоленка. «Динамо» та 35-річний лідер клубу Андрій Ярмоленко визначились із планами на майбутнє. За інформацією Дмитра Олійника, в офісі керівництва «Динамо» доля Ярмоленка на 99% уже вирішена. Андрій продовжить із киянами контракт ще на один сезон. Після останнього матчу УПЛ із «Колосом» очікується офіційна зустріч із представниками гравця та презентація умов. Зазначається, що вже зараз керівництво розглядає кандидатуру Ярмоленка як майбутнього спортивного директора після завершення сезону 2025-26 року. Полісся продовжує пошуки нового тренера. Керівництво Житомирського Полісся сформувало шорт-лист із 5 кандидатів на посаду головного тренера. В умовному списку президента клубу Геннадія Буткевича знаходяться Руслан Ротань, Юрій Вернедуб, Владислав Лупашко, Олег Шандрук та Ігор Йовічевич. Фаворитом у боротьбі за тренерське крісло Полісся став Олег Шандрук, нинішній наставник Вереса. У поточному сезоні його команда здобула яскраву перемогу над Поліссям, продемонструвавши сильні сторони, швидкі атаки та якісні переходи між фазами гри. Також варто згадати й про непростий матч у Кубку України, де Верес серйозно потріпав нерви суперникам із Житомира. І хоча на поверхні виглядав більш логічним варіант із Ротанем, інформація про Шандрука є абсолютно робочою, заявив журналіст Володимир Звєров. Микола Матвієнко вирішив покинути «Шахтар». Колишній журналіст Ігор Бурбас заявив, що захисник «Шахтаря» Микола Матвієнко хоче перейти в іншу команду. Ще одним футболістом, який, мені здається, близький до відходу з «Шахтаря», це Микола Матвієнко. За моєю інформацією, він заявив клубу про своє бажання спробувати щось нове, спробувати якийсь інший рівень. Знову ж таки, за моєю інформацією, на нього є предметний інтерес із Португалії, сказав Бурбас. Нагадаємо, 29-річний український футболіст є вихованцем донецького клубу. Відомий клуб УПЛ має серйозні фінансові проблеми.
У відомому клубі української прем'єр-ліги існують серйозні фінансові проблеми. Гравці полтавської Ворскли тривалий час не отримують зарплат. За інформацією джерела «Спорт-24», одні футболісти лише недавно отримали гроші за січень, а інші досі чекають на виплати по зарплаті за грудень минулого року. У квітні полтавський клуб отримав трансферний бан через фінансові заборгованості. Ворскла не зможе підписувати нових футболістів протягом 3 найближчих трансферних вікон. Нагадаємо, у чемпіонаті підопічні Юрія Максимова продовжують боротися за виживання. Полтавський колектив набрав 26 балів та посідає 13-те місце у турнірній таблиці. Екс-тренер «Динамо» та «Шахтаря» Мірча Луческу відмовився їхати в Росію. Головний тренер збірної Румунії Мірча Луческу відповів на питання про те, чому відмовився відвідати Захід із нагоди 100-річчя російського клубу «Зеніт», а також поділився думками про колишнього гравця збірної України, а нині помічника головного тренера російського клубу Анатолія Тимощука. «Я не хочу в це втягуватися. Я сказав їм, що приїду, коли буде мир. Якщо миру не буде, я не приїду». Що стосується зрадника Тимощука, то найкраще для нього було б не втручатися у це жодним чином, сказав Луческу у подкасті «Топ Левел». Нагадаємо, 79-річний колишній тренер «Шахтаря» та «Динамо» очолював російський клуб «Зеніт» із 2016 по 2018 роки. Головний тренер «Шахтаря» не збирається так просто йти у відставку. Наставник «Шахтаря» Марино Пушич підбив підсумки сезону та розповів, чи продовжуватиме працювати на цій посаді. «Думаю, цього сезону ми грали в дійсно гарний футбол. Загалом це був дуже гарний футбол. Ми не завжди були нагороджені очками за наш футбол. Були матчі, де ми програвали, але ми виграли 1 трофей із 2. Можна говорити про успішний сезон. Це дуже важливо. Вигравати трофеї у нашому ДНК, і ми це зробили. Думаю, ми показували найкращий футбол серед українських команд. Я дуже задоволений тим, як ми грали. У мене ще 1 рік контракту з клубом, і допоки клуб не вийшов ні з якою заявою, я залишаюся тренером «Шахтаря», сказав Пушич. «Металіст» 1925 отримав нового тренера. Харківський клуб призначить головним тренером асистента Патріка Ван Леувена Олександра Чижова. У тренерський штаб 38-річного Чижова увійдуть Максим Цвіренко та фахівець із воротарів Сергій Вольваков. Нагадаємо, нещодавно харківський клуб відсторонив Ван Леувена від виконання обов'язків головного тренера першої команди. 24 травня «Металіст» 1925 зіграє останній матч чемпіонату проти «Агробізнеса». Наразі харків'яни йдуть 4-тим у таблиці чемпіонської групи першої ліги. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оприлюднив список футболістів, яких він викликав для підготовки до матчів червневого турніру в Канаді, що відбудеться в Торонто. До основного списку ввійшли 26 виконавців, ще 4 гравці потрапили до резервного. Форвард Роми Артем Довбик, який раніше отримав травму, не зіграє на цьому турнірі. Також не потрапив у список захисник Евертона Віталій Миколенко. Відзначимо, що серед новачків збірної треба відмітити Владислава Дубінчака з «Динамо Київ», Євгена Чеберка з «Коламбусу», Артема Бондаренка з «Шахтаря» та Дмитра Михайленка з «Динамо». Шановні глядачі, а як вам такий вибір Сергія Реброва? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. Стало відомо, чому Сергій Ребров міг не викликати Ваната та Брашка до збірної України. Багатьох здивувало, що у списку Сергія Реброва є лише 1 форвард – Роман Яремчук, і немає найкращого бомбардира чемпіонату України Владислава Ваната. Також у списку немає хавбеків Володимира Брашка та Єгора Ярмолюка. Ймовірно, це пов'язано з тим, що усі 3 гравці поїдуть на молодіжний чемпіонат Європи Ю-21, який стартує у Словаччині 11 червня. Найстаршим серед 3 гравців є 23-річний Ванат, але він якраз проходить за віком на Євро. Ймовірно, з цим пов'язана відсутність цих футболістів, яким дадуть шанс показати себе на молодіжному Євро.
Наставник Унаї Мельгоса ще не оголосив заявку. Борнмут відмовляється відпускати Забарного з клубу. Борнмут не планує продавати центрального захисника Іллю Забарного влітку 2025-го, пише Give Me Sport. Челсі, Ньюкасл, Манчестер Сіті та Тоттенгем цікавляться підписанням 22-річного українця, але Борнмут не відпускатиме Іллю після відходу Діна Гейзена в Реал. Команда прагне продовжувати прогрес під керівництвом Андоні Іраоли, тому хоче зберегти склад. Відзначимо, що цього сезону Ілля Забарний провів 37 матчів на клубному рівні. Шановні глядачі, з вас лайк та підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.